Чайковський – це той, що нас оперував? Угу. Так. А що означає «буде тут»? Так він сьогоднішній гість серед зірок. Мерщій готуватись за годину ефір. Я нічого не розумію. Ти хочеш сказати, що ми повинні бути в кадрі? Ти що, знала? Кароліна, чому ти мене не попередила? Я взагалі не знала, що сьогодні зйомка. Аню, пробач, зовсім вилетіло з голови. Та це навіть добре, ваша зустріч буде виглядати природньою. Так. І вам буде цікаво поспілкуватися зі своїм лікарем. Тобто, моя думка більше нікого не цікавить, так? Аню, я тебе прошу, ти добре тримаєшся у кадрі, немає часу. Давайте готуватись. Так, Михайло Леонідовичу, я зовсім забула. Вас зараз зустріне наша ведуча Ліля. Так, так, звичайно. Що? Злякалася, сестричко? Це ти влаштувала? Яка вже різниця? Кароліна сьогодні зранку була якась сумна, не в гуморі. О, я помітила. Гриш, то через те, мабуть, що ти вчора сказав про Вадима. О, хто б це міг бути? Я сказав правду. Вадим Кароліні не пара. Це ж ненормально, коли дівчина заробляє більше за хлопця. Вадим хороший хлопець, розумний, але з норовом. Йому, мабуть, така ситуація не дуже подобається. Гришо. Що? От я стара. У мене можуть бути консервативні погляди. А ти ж, ти сучасна людина. Ну, а міркуєш, як, ну, наче живеш у 19 столітті. Так, мама, я сучасна людина, я розумію. Розумію, що ця нерівність буде позначатися на їхніх стосунках. Гришо, Вадим молодий. Нам ж невідомо, які в нього кар'єрні амбіції, чого він може в житті досягти ще. Ну, а потім ти ж тільки що сам сказав, що він розумна, хороша людина. Доброго дня! Доброго дня! Ось і я. Михайле. Так. Катерина Іванівна, вітаю вас. А що, Кароліна не попередила про мій приїзд? А ми знаємо, що ти повернувся в Україну. Ми бачили це по телебаченню. Я тільки на один день заїхав до Черкас. На запрошення Кароліни, бо мушу знятися в її телепрограмі «На мрія тебе». Так? Що, вона правда нічого не казала? А вона, мабуть, забула. Вона останнім часом така зайнята на роботі. Але добровольські завжди раді бачити Михайла Чайковського. Всесвітньо відомого хірурга. Дякую. Жано, приготуй гостьову кімнату для Михайла, щоб він відпочив з дороги. І обов'язково пообідав з нами. Дякую. Я перепрошую, але пообідати, напевно, не вийде, тому що мені треба бігти на зйомку програми. Але от повечеряти з превеликим задоволенням. Вибачайте, мене там просто таксі чекає. Я кину речі і... Тоді до вечора. До вечора. А ми будемо із задоволенням дивитися шоу з тобою. Дякую. Прошу за мною. Так несподівано. Дякую. Туди? Ходімо. Так. Вибачте, мені потрібно в департамент розвитку. Не підкажете? Звичайно, я згадав вас. Ви до дочки прийшли? До Яни Матвієнко? Так. Так, добре. Стримайте бейдж. Вам зараз до ліфту, а потім на п'ятий поверх. Проходьте сюди. Дякую. Проходьте. Доброго дня. Добрий день, Ольга Валентинівна. Ви до нас? Я б хотіла поговорити зі своїми дівчатами. Ви не знаєте, де вони. Ніяк не можу додзвонитися. Кароліна їх відпросила на шоу «Серед зірок». Що, обох? Так, гостем шоу буде їхній пластичний хірург. А я можу вам показати, де знаходиться «Мрія тебе» і взагалі провести екскурсію нашим підприємством? Ні, дякую. Я добре знаю, де телеканал. До побачення. До побачення. Заходьте ще. Дякую. Слухай, я глянув сценарій, я в шоці з цієї історії. У сестер замість обличчя було суцільне м'ясо.
А цей Михайло Франкенштейн зібрав їх обличчя знову. Слухай, що тобі до того, га? Це некоректне питання взагалі-то. Та мене це не обходить. Мені би носа підправити. Як думаєш, може попросити Лілю, щоб домовились про знижку для мене? Слухай, ти красеню. Хочеш, я тобі безкоштовно ніс підправлю, а? Але в першу чергу я б зробив корекцію твого поганого язика. Та що з тобою? Заспокойся. Ще раз! Я почую базікання про Аню та Яну. Я тобі таку пластику зроблю, мама рідна не пізнає. А от межу переходити не раджу. Що я такого сказав? Що в них були травмовані обличчя, а цей ескулап повернув їм красу? Жили б в інший час, могли б лякати курей після цієї аварії. Андрію, не треба. Тримай себе в руках. А ти думай, що говориш. Усім доброго дня. Доброго дня, Кароліно Григорівно. Доброго. А що тут сталося? Нічого, просто обговорюємо деталі зйомки. Добре, Чайковський вже у студії. Все готове до ефіру? Я завжди готовий. А за того, хто встиг зранку хильнути, я не відповідаю. Андрію, ти що, випив? На роботі це не позначиться. Щоб я тебе більше не бачила на роботі в нетверезому стані, ти мене почув? Почув. Марина, все гаразд? Так, все гаразд. Добре. Сподіваємось, обійдемось без ексцесів під час ефіру. Що коїться? Ти п'єш майже щодня, вже всі помічають. Марина, оближ, я знаю, що роблю. Хочеться вірити. Вибачте, доброго дня. Добрий день. Ви ж тут працюєте, так? Так, можу вам чимось допомогти. Я шукаю своїх дочок. Ані Добровольської, Яну Матвієнко. Не підкажете, де вони зараз? Вони зараз у гримерні і готуються до шоу. А у вас щось термінове чи може зачекати? Просто ефір через декілька хвилин. Їх зараз краще не турбувати. Якщо ви можете зачекати, то я проведу вас у студію. Ви можете посидіти, подивитись шоу, а потім поговорити з дочками. Добре. Добре, тоді ходімо зі мною. Дякую. Привіт. Привіт. Скажи, будь ласка, в тебе є контакти Гена... Геннадія? Геннадій Жук? Угу. Так, я досі тримаю його поле зору. Якісь проблеми, не виплачую борг? Ні, все нормально. Мені потрібно з іншого питання. А дай, будь ласка, його номер. Так, зараз... Ось. Дякую. Дівчино, підійдіть, будь ласка. Так. І до мене. Можна нарешті зробити замовлення? Я чекаю вже півгодини. Так, звичайно, смачно. Пробачте, пробачте, будь ласка, я зараз принесу вам нові правила. А я принесу, вибачте, вибачте, добрий день, я принесу все, що потрібно, ти обслуговуєш. Ти що тут робиш? Нічого, але прийшов допомогти. Ножі, виделки на кухні? Угу. Так. Нарешті я дочекаю свою горелі. А так, так, звичайно. Вибачте, будь ласка. Смачного всім. А можна обережніше? Треш мені обличчя, наче щітка для миття посуду. Ще шкіру подряпаєш. Вибач, я не хотіла. Що, нервуєш? На тебе це не схоже. Да я сама. Вітаю вас, красуні мої. Вітаю, красуні мої. Ми дуже раді вас бачити нарешті. Дякую навзаєм. Ну що, як почуваєтеся?
Ви знаєте, після того, як ви зробили мені пластичну операцію, я почуваюся так, ніби я зовсім інша людина, ніби я скинула старе обличчя і отримала нове. Зйомка отут почнеться, так що, Галю, будь ласка, поквапся з гримом для Михайла, і я чекаю всіх у студії. А, ви вже готові зробити замовлення? Так, мені вареники з картоплею і салат домашній. Угу. І мені салат. І дві кави. Два. А з молоком? Ні, одна лати, а інша звичайна – еспресо. Угу. Дякую за замовлення. Зараз принесу. Такий симпатичний офіціант. Може взяти в нього номер телефону? Даня! А. Візьми, будь ласка, брудний посуд, віднеси. Да. Їхні замовлення я сама зроблю. Угу. Давай, окей? Добре, як скажеш, так. Дякую. Угу. Завдячуючи Михайлові Чайковському, пластичному хірургу від Бога, Аня Добровольська та Яна Матвієнко отримали шанс на нове життя після жахливої аварії. Скажіть, будь ласка, Михайло Леонідовичу, чи не страшно було братися за такі складні операції? Ну, дійсно, випадок був дуже складний, але я, як професіонал, я просто мусив, щоб дівчата увійшли в нове життя з новою зовнішністю прекрасною. І, повірте, я зробив все, що міг. Але ніхто з присутніх навіть уявити не може, як Михайло Леонідович майстерно попрацював над нашими обличчями. Аню, у мене до тебе таке питання. Розкажи, будь ласка, які в тебе були враження та відчуття, коли ти вперше себе побачила після пластики в дзеркало? Ну, лишилося трошки таке небагато шрамів, але ми їх дуже легко приберемо. І от тоді будемо вважати, що наш з вами експеримент вдало завершено. Я була у захваті. Я побачила в дзеркалі своє ціле, неушкоджене обличчя. А якщо Аня буде не проти, я би сказала про свої враження, які в мене були, коли я вперше побачила її прекрасне обличчя. Це було саме тоді, коли я після коми прийшла до тями. Я досі тобі дуже вдячна, Анічко, адже ти прибігла до мене в лікарню під час свого весілля. У тебе було таке перелякане і водночас таке рідне обличчя. Дивіться після реклами. Наш сьогоднішній гість Михайло Чайковський розкаже про останні досягнення у пластичній хірургії, а також дасть кілька порад, як правильно підійти до вибору клініки, якщо у вас, шановні глядачі, виникне таке бажання. Час прийняти ліки. Андрію, угу. Ти не знаєш, що відбувається? Чому Яна так себе дивно поводить? Я не знаю. Це її болюча тема. Просто нервує. Аня та Михайло також не на висоті. Обидва дуже напружені. Скажи, будь ласка, Яні хай поводиться спокійніше. Давай. Алло. Яна, поводься, будь ласка, спокійніше, Кароліна просить. А я думала, телебачення – це насамперед емоції людини. Добре, добре. Скажи Кароліні, буду менш емоційною. Чула? Так. З тобою все гаразд? А що зі мною, щось не так? Ти якась не така, як завжди. Про щось думаєш? Якась замислена чи що?
Задовбали з цими рекламами таксі. З самого ранку приходять, просто бісить. А мені от нічого не приходить. Взагалі. Я піду. Слухай, слідкуй, будь ласка, за ефіром. Слухаю, бос! Мені лише каву, будь ласка. Раніше я просто обожнював дивитися свою фортецю. Ну, коли її вела ваша дружина. Анна дуже талановита і гарна жінка. Ви просто щасливчик. Так. Мені неабияк пощастило. Ви знаєте, я без зайвої скромності скажу, що я сміливо використовую новітні технології, які дозволяють мені інколи досягати просто фантастичних результатів. От, зокрема, обличчя Ані і Яни. Я вважаю і глибоко переконаний, що це просто прорив в пластичній хірургії. От в моїй клініці, філіалі в Штатах, в Нью-Йорку, я впроваджую нові технології з корекції фізичних вад своїх клієнтів. Абсолютно нові технології. Михайло Леонідовичу, а що є найголовнішим у вашій роботі? Я гадаю, що це робити людей щасливими. А як щодо жертв пластичної хірургії? Наскільки мені відомо, у Михайла серед клієнтів таких випадків немає. Мені цікаво почути, що скаже сам пан Чайковський. Ви знаєте, я роблю все можливе, щоб подібних випадків у моїй практиці не було. Ну так. Так, а от я хотів спитати, скажіть, можливо, вас щось не влаштовує в моїй роботі? Просто я пам'ятаю, яка ви була щаслива, як ви раділи буквально до сліз, коли вам зняли післяопераційні пов'язки. Так. Ви знаєте, ви навіть уявити собі не можете, яка я вам вдячна. А я думаю, що гроші треба вкладати в стару, добру нерухомість. З часом вона тільки дорожчає. Вам подобається така солодка кава? Ви вже майже 6 ложок поклали. Я перепрошую. Мені потрібно йти, термінові справи. В якості компенсації я пригощаю вас обідом. Дякую вам. Ще раз вибачте. Як тобі шоу? Ну, в принципі, мені сподобалось. Може, сходимо разом пообідаємо? Ти знаєш, давай іншим разом. Сьогодні стільки справ, я ще сценарій маю дописати. Домовились іншим разом? Я вам дуже дякую. Ефір вийшов дуже цікавий. У мене було стільки питань, але я не встигла. Дякую, дійсно було дуже цікаво. Окрема подяка за чай. Смачний. Дякую. Пане Чайковський, а як довго будете в Черкасах? Я, на жаль, тут лише на один день. Дуже шкода. Але ж ми зможемо трохи поспілкуватися? У мене є декілька питань щодо догляду за обличчям. Може, в гримерці? Я думаю, Аня також хотіла би поставити ці запитання. Це чудова ідея. Михайло Леонідовичу, затримайтеся на півгодини, я вас дуже прошу. Аню, Яно, ви такі класні, я вам так вдячна. В ефірі все було. І драматизм, і сміливість. Хоча я розумію, як вам було тяжко про це говорити. Так, було нелегко. Я би кави випила. Так давайте я піду замовлю всім. Я швиденько. Дякую. Тільки Ані, будь ласка, чай, тому що вона після аварії розлюбила каву. Добре, я замовлю Ані чай. Який? Зелений, без цукру. Правда, сестричка? Добре. Який же огидний цирк ви тут обоє влаштували. Який цирк, Яно? Я вас не розумію. Михайло, ви чудово знаєте, що це не моє ім'я. Я не Яна. Я Аня.
Так, я все згадала, все. І те, що ви з моєю сестрою спочатку вкрали мою зовнішність, а потім моє ім'я. Вам не соромно? Мені? Так. А за що мені має бути соромно? За те, що я виконав замовлення і, зауважте, добре виконав, я зібрав ваше обличчя буквально з нічого, розумієте? І, зауважте, за вашою згодою, так за що мені має бути соромно? За те, що я добре виконав свою роботу? У вас зовсім немає совісті. А душа? Душа у вас є? Слухайте, Яночко, давайте заспокоїмося. Я заспокоюсь тоді, коли ви опинитесь за ґратами. І це буде особливий випуск серед зірок. Тільки Ліля у вас братиме інтерв'ю не на знімальному майданчику, а в камері з маленьким віконцем. І рейтинг буде колосальний. Що ти милиш? Ти також своє отримаєш, я тобі гарантую. Яночко, верніше, Аню, давайте заспокоїмося і поговоримо, як цивілізовані люди. Ви злочинець. Ви спотворили мою зовнішність і моє життя. Ви маєте в усьому зізнатися. У вас немає доказів. Я теж буду все заперечувати, я ні в чому не зізнаюся. Знаєте що, дівчата, я піду. На все вам добре, до побачення. Михайло Леонідовичу, я Ольга, мама Ані та Яни. Я хотіла дещо уточнити у вас з приводу операції, пластичних операцій, які ви робили моїм дівчатам. Що з ним? Чому він так на мене відреагував? Невже це правда? Аня – це Яна. А Яна… Господи, милостивий, не дай мені збожеволіти. Так, ти змінилась, я помітила. Під час аварії ти була сильно поранена. І ступня теж була, можливо, ушкоджена. Тож родинка і зникла. Або, можливо, її прибрали під час пластики, коли робили. Можливо. Адже завжди всьому є просте логічне пояснення. Так, мам? Якою ж ідіоткою я була, коли дозволила тобі одягти мою сукню і сісти за кермо моєї машини. Якби тоді я це не зробила, нічого б не сталося. Я ніколи не винила себе в тому, що сталося. Якщо хтось і винен, то це наша мама. Вона перша, хто назвав мене Анею. Вона не впізнала мене. Головний винуватець того, що сталося, ти. Не мама вкрала мене ім'я, обличчя коханого чоловіка. Це зробила моя рідна сестра. Це я. Це я винна. Як я могла не помічати? Це ж так очевидно. Я ж їхня мати. Розповідай, що за термінова розмова? Я зараз вибухну. Що сталося? Щось знайшов? Ні. Проблема не в цьому. Я забула попередити вдома, що в нас зупинився Михайло Чайковський. Я не сказала Ані про сьогоднішній ефір. Вона була дуже здивована. І я її розумію. Та нічого страшного буває. Це перевтомисте. Ні. Справа не в цьому. В чому? А в тому, що я поводжусь як школярка, яка закохалася в однокласника. Ти закохалася? Це не смішно. Я весь час думаю про Вадима і про те, що він не сподобався татові. Та нічого страшного, це нормально, сідай. Ні, це не нормально, бо Вадим за сьогоднішній день не надіслав мені жодного повідомлення. Так ти йому напиши. Я не можу. Що за дитячий садочок? Чому ти йому не можеш написати? Бо я не можу бути нав'язливою! Сестричко, між закоханими немає ніякої нав'язливості. В коханні треба бути щирими і відвертими. Хочеш написати – напиши. Тим більше між вами немає ніяких перешкод.
А це ти про які перешкоди? Ну, ви двоє вільні, не одружені, не обтяжені проблемами, дітьми. Вам нема від кого приховувати свою закоханість? Які думки, братику? А ти часом не закохався? Кароліно, ми зараз про тебе говоримо. Тож нехай часу і зайди до Вадима, він буде радий тебе побачити. Ти думаєш, він може мене кохати? Ну як тебе можна не кохати? Ти молода, розумна, красива. Ти справжній скарб. Дякую тобі, братику. Я піду. Розкажеш мені потім, що і як? Привіт, Андрію, це я. Нам треба поговорити. Терміново. Так. Привіт. Привіт. Після вчорашнього між нами щось змінилось? Ні, а чому раптом щось мало змінитися? Ти за весь день не написав мені жодного повідомлення. А раніше строчив увесь час. Ти собі щось вигадуєш, я просто був дуже зайнятий. Я за тобою так скучила. А я весь день думаю про вечерю в твоїй родині. Я не сподобався твоєму батькові, і це можна зрозуміти. Ти з заможньої сім'ї, я зі звичайної, навіть з бідної. Звісно, Григорій Маркович хоче, щоб біля тебе був більш успішний чоловік. Ти все правильно зрозумів. Татко саме так і сказав. Але я зустрічаюсь з тобою, а не з ним. Його думка неважлива. Думка родини так чи інакше вплине на тебе. Я ж не маленька дівчинка, за яку можна приймати рішення. Ти мені настільки подобаєшся, що я навіть працювати не можу. Увесь час тільки про тебе й думаю. А ти переймайся такими дурницями. Хочеш, поїдемо познайомимось з моєю мамою? З радістю. Яно? Ну що, як прийшло ваше шоу? Дякую, добре. А ти як? Теж все добре. Чекаю на Назара, він десь поїхав. Має привезти важливі документи на підпис. До речі, мама ваша знайшла вас, тебе, Аню. Мама, вона ще була в офісі? Так, вона заходила в департамент, і я так зрозуміла, що вона пішла дивитись ваше шоу. Яно, все добре? Так, вибач, я згадала, мені треба терміново зателефонувати. Зачекай, твоя кава. Зараз. Через те, що я завжди була на боці Ані. Казала, що нічого не може досягти. А сестра може. Але як вона могла так вчинити? І як же я цього не помітила, ці зміни? Адже навіть Люба мені про це казала. Яна сильно змінилася.
Вона стала серйознішою, розумнішою. Вона стала кращою. Сонечко. Тримай. Дякую. Так, Олю? Алло. Алло, ти мене чуєш? Чую. А що з голосом? Мабуть, так і застудилася. Привіт від мене. Тобі від Петра привіт. А чого ти дзвониш? Вдома все гаразд? Все добре. Просто я скучила за тобою. Так ми з Петром вже ввечері приїдемо, побачимось. Не зважай. Люба, ти обов'язково маєш бути щасливою. Все. У нас лимонадна перерва. Якби не наш новий працівник, тут би була просто повна катастрофа. Я не знаю, як ти все встигав. І до клієнтів бігав, і... Ой. І посуд помив. Просто майстер на всі руки. Та я звик до такої роботи. Я ще до лікарні в кафешках підробляв. Тільки батько не казав, щоб він не хвилювався. В цих справах я майстер. Не те, що на побаченнях. Я б так не сказала. Зорянко. Підеш зі мною на пленер? Помалюємо там, з митцями поспілкуємось. Давай, тільки я малювати не вмію. Так я не художник. Малювати з натури і так класно, не обов'язково щось вміти. Андрію, пам'ятаєш, ти мені на весіллі Люби і Петра хотів щось сказати? На весіллі. Мабуть, п'яний був, не пам'ятаю. Вибач. Не дури мені голову, я ж бачу, ти від мене щось приховуєш. Ти мені вже неодноразово хотів щось сказати, але хтось чи щось тобі заважав. Андрій, якщо ти вважаєш мене своїм другом, то кажи. Не вважай мене за дурня. Кажи. Я дещо... Я дещо спізнився зі своєю відвертістю. І тепер ця справа стосується лише тебе, твоєї дружини і Яни. Ти уникаєш прямої відповіді. А тому що ти знаєш відповідь. Яна кохає тебе, а не мене. Питання є? Питань немає. Хочеш випити? Ні. А я жахну, мабуть. Останнім часом мені лише це допомагає. Алло, Доню, як у тебе справи? Я отримала твоє повідомлення. Мам, зі мною все гаразд, а ти... Ти так кашляєш, мені не подобається. Та ні, не хвилюйся. Я в нормі. Просто, напевне, застуди ще не пройшла. Я хотіла тобі дещо сказати про Аню. Але то пусте. Що ти хотіла про Аню сказати? Не мовчи. Я впевнена, що вона не хотіла завдати тобі таких неприємностей. Ти, звичайно, дуже постраждала через неї, але... Мамо, я знаю, що ти сьогодні приходила в офіс. Навіщо? Так, я заходила до офісу, була поруч із бізнес-центром, хотіла вас побачити. Просто...
Я дуже переживаю через те, що ви так сваритесь. Пробач мені. За що? Я не розумію. Я дуже люблю тебе. Яна кохає тебе, а не мене. Питання є? І що я їй скажу? Що я маю зробити? Вона закохана в мене, а я... Я не можу, не маю права. Так неправильно. Що ж мені робити? Я так і не зрозуміла, чому ми до Вареничної приїхали. Ну, невже не можна було одразу додому їхати? Любочка, я ж тобі казав, що ми один день пробайдикували. Тепер треба віддячити мамі Олі і Зоряні. Вони там ледве живі від втоми. Ти мені якось ніякого. Здоровий чоловік, я буду сидіти в мами Олі на шиї. Ну, як ти можеш таке казати? Ну, я попрацюю в Вареничній. Мені буде легше заселитися до вас в хату. Ну, добре. Якщо тобі так... Краще. Переконав. Привіт! Привіт, молодята. Привіт. Що ти зробиш? Та прийшов Зоряні допомогти, то вона тут розривається, бідна. Ага. О, я така рада вас бачити. Добре, що ви повернулися. А ми тут з Данією просто. Так втомилися. Він такий спритний до роботи. Якби не він, нам би довелося зачинитися. Які ви молодці. Де Оля? А вона ще зранку пішла по справах. Я їй телефонувала, і вона не бере слухавку. Дивно, а мені вона дзвонила. Так. Слухай, Люба. Привіт. А ми з Петром повернулись до Вареничної, а тебе тут нема. Ти де? Вдома. Поганенько почуваюся. Все ж таки захворіла. Ну, пий багато чаю і лежи в ліжку. А я зараз, тобто, скоро приїду. Так їдь до неї. Ми з Зоряною потім приїдемо. А чого це я додому одна поїду? У нас ще весільна подорож. Ну, весільна подорож вже скінчилася. Але ми обов'язково ще кудись поїдемо. Ти зараз потрібна мамі Олі. Валізи я сам потім привезу. Нащо? Данило, допоможи, будь ласка, валізи додому доперти. Так, звичайно. Угу. Бувай, Зря. Бувай. О, давай присядемо, потеревенимо. Давайте. Якось прохолодно ввечері стало. Ні, не треба, ще змерзнеш. Я наполягаю. Ну, дякую. Це я вам дякую. За що? За те, що вийшли заміж за мого батька. Я ніби відібрала у тебе твого доброго татуся. Не кажіть так, а то ще передумайте і повернете все назад. Знаєш, в моєму житті так склалося, що своєю справжньою матір'ю я вважаю Ольгу. Ну, хоч все життя і називаю її по імені. Данило, я дуже хочу,
стати для тебе рідною людиною, щирим другом, як Оля стала колись для мене. Дякую. Ти розумний хлопець, і я маю надію, що ти не будеш думати про усілякі гульки з дівчатами. Тобі потрібна гарна освіта. Ти зі мною згоден? Ти будеш вчитися, а я буду тобі усіляко допомагати в цьому. Ну, от і поговорили. Пішли? Так, пішли. Олю, я повернулась! Олю, ти геть хвора. Пробач мені, я не зрозуміла, що ти серйозно захворіла, інакше б раніше приїхала. Та нічого, де Петро? Він у Вареничні допомагає Зоряні прибирати. Він і Зорянка цілий день сьогодні сама. Я навіть нічим не допомогла їй. Ти не хвилюйся, їй цілий день Данило допомагав. Ну, це добре. Петро виховав гарного сина. Так, чудовий хлопець. Послухай, Люба. Я оце думаю весь час. Чи добре я виховувала дівчата? Звичайно. А чого це ти раптом? А, зрозуміло, Яна знову коники викидає. Ніяк заспокоїтись не може бісова дитина. Не треба так про неї говорити. Не чіпай її, будь ласка. Хто її чіпає? Навіть в думках не було. Але ж це правда. Вона завжди одні неприємності. Ну, вибач, будь ласка, у мене язик як помило, я нікого не хотіла образити. Так, тобі треба випити ліки від кашлю. Господи, ти вся гориш, зараз принесу пігулки. Не розумію. Михайло якось дивно повівся. Поїхав з міста. Не зайшов попрощатися. Навіть речі свої залишив. А тепер на дзвінки не відповідає? Може, щось трапилося під час зйомок? Кароліна, я тебе питаю. Що? Ні, шоу пройшло без особливих ексцесів. Аню, скажи. Так, все було добре. Правда, Яна поводилась трохи дивно, але... Кароліна, я тебе про щось питаю, а ти все ніяк не відірвешся від свого телефону. Татусю, в чому річ? Гриша, відчепися від дитини. Вона ж тобі сказала, Яна поводилася якось дивно. Так, на мою сестру іноді находить, вона досі переймається через аварію. А я не розумію, як дорослий, порядний чоловік міг себе так неадекватно повести. Слухайте, а може він повчав на якусь термінову операцію? Ну, він же лікар. Він би зателефонував. Тут щось не так. Рано чи пізно ми дізнаємось, що це все могло означати.